Влітку тернополяни мали змогу переглядати фільм «Під відкритим небом» у парку Тараса Шевченка. В осінньо-зимовий період кінопокази вирішили проводити на одній із парковок міста. Там для водіїв та їх пасажирів облаштували автокінотеатр. Ну, ми показуємо старі фільми, тому що ми не можемо показувати прем'єр, але показуємо фільми, які подобаються людям, так як ми робили на літньому кінотеатрі, якісь хіти, які там і 90-х років, до 2000-х і так далі, те, що людям подобається. Водії, кіномани і їх пасажири задоволені кінотеатром «Під відкритим небом». Кажуть, ціни прийнятні і в автомобілі переглядати стрічку цікавіше, ніж у кінозалі. А щодо витрат на пальне, щоб прогрівати машину, водії кажуть, що на це не звертають уваги, адже йде мало пального. Це щось нове, чого ми чекали. І, ну, як на перший погляд, ми перший раз приїхали, круто. Це дуже нестандартна ідея, так як вона вперше в Тернополі. Дуже подобається, можна провести час з друзями, з дівчиною. Не треба далеко їхати, так як локація дуже зручна. Це, можна сказати, центр міста. Тобто, ну, дуже класно. Це навіть в плюс посидіти, наприклад, з компанією друзів там, чи з дівчиною, подивитися фільм в машині, думаю, це гарна ідея. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.